І що екіпаж? Це реальна машина, це реальне потрапляння снаряду. І ну, поранення були, так я розумію. Екіпажу контузії. Було два поранення. Ми ж коли ремонтуємо БТРи, ті зміни, які відбулись, дати конструктивно, ми одразу їх запроваджуємо. Так я розумію. На сьогоднішній день, за останні півроку, зроблено 87 доповнень в БТРи на 790 ліфтах. Все эти БТРы отсюда... конструктивные, совершенно верно. Постоянно идет обновление, вносится вручение в части войсковой идеи. Так точно, да. Ни один БТР не стоял, все БТРы ездили, каждый БТР выполнял какую-то боевую задачу в той или иной степени. Ни один БТР на хранение не был. Все БТРы, повторюсь еще раз, ездили, участвовали, катались, эксплуатировались и так далее. Сразу совершенно верно. Тобто ту задачу, яку ми 14 році поставили, жодної деталі російського виробництва, ми її виконали. Це ваша задача, яка була поставлена на Раду національної безпеки і оборони, провести максимальне імпортозаміщення і обезпечити так, щоб заводи української оборонної промисловості не були незалежні ніяким образом від внешніх поставок. Які проблеми, Борис Петрович, на конвейері? Проблем немає. Запчастин вистачає, все нормально? Да. Якість зборки? Выше крыши. Нормально. Мы, опять-таки, здесь работа с Министерством обороны. В Министерстве обороны развита, ну, принята практика работы военной приемки. Каждая стадия сборки любых изделий на заводах оборонной промышленности контролируется военной приемкой. Армейская техника работает тихо. Первая БТР-4, когда мы там ставили другие двигатели, были проблемы, потому что он его слышно очень-очень далеко, ну, как танк работает. Сейчас... Тобто, замість російської дирчалки, якісний двигун, так? Абсолютно правильно. Костянтин Романатольович, усвоюємо от двигателя УТД-2020, сейчас на БТР ставится только двигатель ДОЕС, это для Министерства обороны. За исключением двигателя украинского производства. Любые изменения внесли, Министерство обороны есть специальные условия для того, чтобы производить отстрел брони, отстрел... Фактично машина это выключена уже натовский стандарт. Да. Точно, это вот порядок, тоже технику принимаете. Да, я как технику задовольняю. Уже працювала, да, машина? Чи тільки починають вчитися? 5 одиниць приймали, вже тільки знайомилися, але думаю, що будемо все більше вивчати і входити. В контакті працюємо з виробниками, які зауваження, якісь ідеї, зразу, щоб вони швидко їх могли впроваджувати виробництво. Дякую за вашу службу. Ну і сподіваюся, що на цій техніці ви ворога вже не стане так по-серйозно. Дякую. Ракета авіаційної програми С-8, аналог С-8, повністю освоєна компанія на сьогоднішній день, тобто політами пройшла основне розпитання, і в сентябрі місяці на літаках і на вертольотах. Так, на літаках. Так, це показує нас, показує нас. Ми не розробили, ми не будемо робити. Це на тих пісніх. Сам вашого виробництва пользуются. Оттуда специалисты завода приехали с протоколом, который подтверждает отсутствие действительно заводских дефектов. Еще раз, військовая приемка должна обеспечивать 100% характеристику, что документации, что реально. И зауваження військових, эксплуатация почалась сразу на поток, на конвейер и виправляти, покращувати. Це база АКА. У нас їх багато, то ми брали. Зробити механізм, це дешевле, проблем немає. То ми зробимо. 300 метрів вложить в люди. 112 заберіг. І виставляли острілу не чути зовсім? Не зовсім не чути. Комплекс багатоцільовий. Розвідник. Це оперативний рівень, так розумію? Це оперативний рівень. Може бути носійним бойового навантаження. Ми тут якраз рядом розташували і боєприпас.
по інтеграції. Те, що ми з вами говорили, що нам потрібен бойовий такий. Бойовий. Чотири ракети. Основна задача, так, в першу чергу бойовий. Ці технології обладають всього лише 8 країн, по нашій інформації, і 8 країн являються експлуатаціями. Україна буде входити в десятку країн, які експлуатують подобні види техніки. Зот тут тільки з аеродрома? Злетіти не зможе з аеродрома із катаптистичного завдання, так, сісти на аеродромних або на будь-яких поверхнях наших змін. Тобто, в принципі, він і з звичайної дороги може прийти, я розумію? Абсолютно, абсолютно так. Літак виготовлений вже за новітньою, за новою технологією, яку раніше не було в Україні, вона освоєна підприємством «Антонов». Взаємозаміняємість частин фактично 100%, не потребує жодної підгонки, тому в обслуговуванні, в ремонті він буде надзвичайно зручним і простим. Всі блоки зйомні взаємозаміняємі, в тому числі полезна нагрузка, так називаємо. Зараз представлена головка для ведення оптико-електронної розвідки. Ми можемо її замінити на радар, який все погодний. Зараз оптико-електроніка тільки в світовий день. Радар працює в будь-якій ночі, днем і сніг, і в дощ. Ми можемо тут ставити ракети, які будуть наводитися цим же лазерним підсвітом, який тут у нас заложен. Точність попадання ракети, якщо вона буде доработана під курс, приблизно плюс-мінус один. Так, так, саме, ну, воно легке, звісно, так, 12 кілограм. Вот. Одноразовий? Так, да, одноразовий контейнер, він пішов. Смотрите, вот прицел. Да, вот мы видим пушку, вот мы видим прицел. Да? В данном случае здесь мы управляем, он привязывается к беспилотнику и к автомобилю «Дозор» полностью. В автомобиле «Дозор» также установлена система наблюдения. Мы планируем еще опцию, то есть в руках или в кармане у солдата вооруженных сил находится маячок, да, и, допустим, он может по разведывательному подразделению какого-либо, он грузит полностью на технике все, что ему нужно, до полутонны, да, и просто он движется, на расстоянии 1 метра эта техника движется, ну, за ним полностью идет, то есть ему не нужно нести ни рюкзаки, ни с собой там. Климатические условия, время года как влияет? Мы над этим сейчас работаем, Степан Тимофеевич, для наших украинских климатических условий машина адаптирована. Хотим расширить этот диапазон для того, чтобы в максимально водозащищенном режиме, чтобы эта техника работала, были влага и температура и так далее. Пожан Наталью Евгеньевну. Панощуку Володимиру Олексійовичу. Декілька днів тому ми з вами відсвяткували 25-річний ювілей нашої незалежності. І сьогодні ми відмічаємо дуже важливу для нашої країни дату. 5 років концерну «Укроборонпром». З першого погляду здається, що це зовсім невеликий термін, але до складу концерну входять провідні оборонні підприємства, які мають і багатолітню історію, які відомі не тільки у нас в Україні, але далеко-далеко за її межами. Концерн «Оборонпром» був створений у 2011 році. Його створювала маріонеточна влада, яка ставила завдання зовсім не пов'язані з зміцненням обороноздатності нашої країни. Треба було об'єднати підприємства, які в більшості своїй були штучно доведені до банкрутства, щоб можна було їх ефективно добити, вичавити все, що можна з них витиснути, ресурси, майно, в тому числі землю. Головна задача, яка тоді ставилась перед концерном, це реалізація знятого з бойового чергування озброєння, військової техніки тощо. Не треба далеко ходити. Ми з вами сьогодні знаходимося на території Київського бронетанкового заводу. У 2013 році цей завод планували закрити, вирізати залишки обладнання на металобрухт. А землю, яка знаходиться в непоганому місці, вже розписали
на земельні ділянки для котеджів високопосадовців. От така була перспектива оборони нашої країни. Але ситуація принципово змінилась після перемоги Революції Гідності. Після того, як Російська Федерація розпочала військову агресію проти нашої країни. На превеликий жаль, ми тоді були не готові гідно зустріти ворога. Не вистачало не тільки зброї, не тільки військової техніки, одягу, взуття не вистачало. І стара техніка не могла виїхати з місць дислокації. Кораблі не змогли своєчасно покинути порт Прибузьк. Тобто величезні проблеми, штучно, свідомо створені для нашої країни, щоб вона була незахищена перед страшним, жорстоким агресором. На превеликий жаль, треба констатувати, що ті самі угоди, Будапештський меморандум, зокрема, які гарантували нам незахищеність, тобто не гарантували нам відповідно до роззброєння нашої країни, відмови ядерного статусу і недоторканність, і захищеність кордонів. Всі ці угоди, весь цей меморандум на перевірку виявився звичайним папером, який ніхто, на превеликий жаль, не збирався виконувати. Більше того, знову в Європі з'явився Мюнхенський синдром, коли агресора пробували умиротворити, замість того, щоб жорстко зупинити. І в таких умовах наша країна змушена була розраховувати виключно на власні сили. І в цих умовах відродження національного оборонпрому стало запорукою виживання нашої України. І я хочу підкреслити, підприємство концерну «Укроборонпром» гідно виконали завдання, яке стало перед ними батьківщина. За стислі терміни, завдяки концентрації виробництва, завдяки ефективної кооперації, завдяки мобілізації наукового потенціалу нашої країни ми змогли забезпечити Збройні Сили, забезпечити Національну гвардію, інше військове формування якісною зброєю і військовою технікою. І ми відчули, що фронт проходить не тільки вдовж лінії розмежування. Фронт проходив через наукові установи, конструкторське бюро, виробничі цехи, там, де вироблялась, створювалась українська зброя. Зброя, завдяки якій наші герої військові змогли зупинити агресора, змогли частково звільнити українську територію. Ми сьогодні говоримо про 5 років концерна «Укроборонпром». Але за 2 останніх роки він пройшов шлях, який багато аналогічних підприємств проходять десятиліття. У нас не було часу на розкачку. У нас не було часу для традиційних розмов і дискусій. Треба було працювати вдень і вночі. І наші науковці, наші виробничники, наші конструктори гідно виконали поставлене перед ними завдання. Концерн «Укроборонпром» пішов шляхом інноваційного розвитку. Ставиться в першу чергу на залучення молодих, перспективних, талановитих. Створюються нові робочі місця. За 2 останні роки
обсяг виробництва збільшився втричі, я підкреслюю, друзі, втричі. Це рекордна цифра. І без цього виробництва ми би не змогли відстояти нашу Україну. І сьогодні задача перед нашими виробниками, нашими конструкторами, перед нашими науковцями створити сучасну, якісну зброю і військову техніку, яка в першу чергу нічому не поступається російським аналогам. Ми повинні забезпечити збройні сили зброєю військовою технікою, яка зможе переламати хребет ворогу. Є ще одна дуже важлива задача, над якою працює «Укроборонпром», який сьогодні розвивається сам і примушує розвиватися інше підприємство, приватний сектор, який в кооперації працює з ним. Створюються нові виробництва, нові напрямки, залучаються нові технології, і все це безумовно сприяє подоланню соціально-економічної кризи в нашій країні. Сприяє розвитку української промисловості, збільшенню валового внутрішнього продукту. І я хочу нагадати про ще одну важливу задачу. Це відновити наші позиції, позиції наших українських виробників зброї військової техніки на світових ринках. Це реальне завдання, тому що на відміну від багатьох інших зразків зброї і військової техніки, наша зброя, наша військова техніка проходить випробування не тільки на полігонах. Головне її випробування – це випробування на полі бою. І саме тому в умовах глобальної кризи, системи колективної безпеки в світі, попит на якісну українську зброю буде тільки збільшуватись. І для нас важливо, і це пріоритетне завдання, шановні друзі, щоб коли говорили «українська зброя», всі розуміли, що це найкраща зброя. Така задача стоїть сьогодні перед нами. Тому що це є зброя нашої перемоги. Безумовно, дуже зараз багато проблем, в тому числі і системне недофінансування, в зв'язку з тим, що Верховна Рада вже з початку року ніяк не може прийняти рішення щодо залучення до бюджету вкрадених Януковичем коштів. Я не розумію, в чому тут причини, але факт є факт. Багато підприємств «Укроборонпрому», багато підприємств оборонної промисловості України сьогодні дефінансовуються. І я сподіваюсь, що мене почують народні депутати, які незабаром повернуться до сесійної зали, що першим питанням треба проголосувати закони, які ви не можете проголосувати протягом року. Це ваша відповідальність перед нашими Збройними силами, перед нашими виробниками, перед нашою країною. Ну і безумовно, шановні друзі, сьогодні багато проблем і є над чим працювати. Але ті темпи, які ми взяли з вами, починаючи з 2014 року, я переконаний, будуть тільки збільшуватись, і наше місце буде тільки зростати. Я від щирого серця хочу подякувати нашим науковцям, нашим конструкторам, керівникам підприємств, нашим інженерам, робітникам оборонно-промислового комплексу, які разом з нашими героїчними військовими захистили нашу Україну. Нехай Господь береже вас, ваші родини. Нехай Господь береже нашу славну Україну. Слава Україні!